старший тренер команди Борис Коток, тренер Павло Грибок, начальник команди Олександр Шлай. Сьогоднішню гру обслуговує суддівська бригада у складі. Головний арбітр Андрій Шевчук, місто Рівне, асистенти арбітра Сергій Швидун і Геннадій Дем'янюк, також з Рівного, четвертий арбітр Володимир Костючок, Кузнецов. Ну і хочу сказати, що цей матч має особливу цінність. В принципі, так як і матч юнаків, який закінчився. Come on!
Let's go!